Ну і напередодні президент привітав українських медійників з Днем журналіста і нагородив найкращих. Серед них і оператор нашого телеканалу Вадим Ревун. Він отримав орден за заслуги 3-го ступеня. З телевізійною камерою Вадим не розлучається вже багато років. Знімав у понад 60 країнах світу, переважно в гарячих точках. З 2014-го він працює в зоні АТО, знімає бойові дії і героїчні будні захисників України.